Шестирічного Давида, який постраждав через ракетний удар по Підгородному, врятував батько. Чоловік почув сильний свист та миттєво штовхнув сина на підлогу, а там на дитину впала плазма і прикрила від уламків. У лікарні разом з Давидом залишаються ще двоє хлопчиків. Під наглядом медиків досі й шестеро дорослих. Найтяжча пацієнтка – мама дворічної Лізи, дівчинка, яку вбила ракета росіян. Замість випускного у підготовчому класі шестирічний Давид опинився на лікарняному. У суботу батьки придбали йому святковий одяг, родина повечеряла і розійшлася по кімнатах. А за кілька хвилин пролунав потужний вибух. В їхній будинок влучила російська ракета. Хлопчика врятував батько. Почувши сильний свист, чоловік миттєво штовхнув сина на підлогу. Вдруг все стало сіре, я нічого не бачив. Мама говорила, де Давид. Потім ми вийшли із квартири босиком, пригнули через бордюр, тому що були розвалені ступеньки. Поряд з Давидом і поранена мати. Анжела каже, вона жива, бо пішла помити голову. Тільки нахилилася, а в наступну мить навкруги все чорне, пилюка і крики. Її чоловік зараз в іншій лікарні. В нього усе тіло посічене осколками, а ще травма ока. Він вже переніс кілька операцій. Жінка зізнається, і досі не може отямитися. Страх, звісно, присутствує великий. Навіть тут, я в больниці, мені страшно, і коли ця сирена, ужас такий бере. Не знаю, що може дати далі. Погибла двохгодувала дитина. Ми часто гуляли на площадці в місті. Я знаю її маму, знаю цю дівчинку. У дитячій лікарні ще двоє хлопчиків. 15-річний Олександр теж в реанімації. 11-річного Дениса вже перевели в хірургію. Всі діти мали однакові поранення. Це були важкі черепно-мозкові травми та множини травми м'яких тканин тулуба, обличчя та кінцівок. На зараз стан дітей ближче до середнього. Ну, сподіваємося, що вони найближчим часом одужують і що діти потребують подальшої реабілітації, перш за все психологічної реабілітації. В одній з лікарень Дніпра залишаються і шестеро дорослих. Стан п'ятьох середньої тяжкості. Їхньому життю нічого не загрожує. В них забої м'яких тканин, черепно-мозкові травми, струси мозку. Вони ще у шоці, але незабаром їх випишуть. Одна з пацієнток – мати загиблої дворічної дівчинки у край важкому стані. Мати зараз непритомна, в стані коми. У неї тяжка черепно-мозгова травма, пошкодження хребта, пошкодження ребер, пошкодження і видалення селезінки. Загроза для життя стається. Вона хвилювання між 50% на 50%, вона тяжка. З 22 постраждалих через ракетний удар по Підгородному у медзакладах ще залишається 12 поранених. Решта одужують вдома. Альона Вєтрова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».